Серед підводних музеїв та парків Мусам перший, який є підводним лісом. А ми перші журналісти в Україні, які побачать його на власні очі. Для мене це подвійний захоплюючий досвід, тому що до цього я дайвінгом не займався. Дістатися підводного музею можна із берега, проплисти 200 метрів з пляжу і переглянути експозицію в масці для скуба-дайвінгу. А от щоб прогулятися підводною лісовою стежкою, доведеться зануритись на 10 метрів і одягнути дайверський костюм. Подорож – пригода між екзотичними деревами, на яких колихається листя, а світло крізь воду оживляє сам ліс і його мешканців. Це блаженство, переживання. Задумчивость, грусть – это отображено на лицах. Некоторые скульптуры без лиц, обезличенные – это тоже очень интересно. Это навевает на какие-то мысли, слияние тела с природой. 93 скульптури створені руками відомого британського художника Джейсона Де Кайрес Тейлора. Сам автор закоханий у море і каже, що воно допомагає йому оживляти скульптури. Першими відвідувачами Мусану стали відомі підводні фотографи з різних країн, які досліджували найцікавіші і найзагадковіші глибини моря по всьому світу. Це не схоже ні на що інше. Ви просто можете забути, хто ви йде. Це повністю інший дайвінг, бо коли ви відвідуєте кораблетрощу, то можете знайти певні артефакти. Такий дайвінг не є стресом. Ви ні про що не думаєте, а просто плаваєте між статуями. Дорослі під прицілом камер та діти, що тримають їх у руках. Скульптури малечі Джейсон Тейлор створював з реальних дітей – кіпріотів. Такою композицією автор хотів нагадати дорослим, наскільки вони мають бути відповідальними за свої вчинки і рішення. Кожна має свою назву, проте, щиро кажучи, я ще працюю над цим, бо важливо, який вигляд вони мають саме під водою, оскільки я їх бачив лише у своїй студії. Насамперед я хотів спроєктувати дім, де буде вирувати морське життя. Однак більше я хочу мотивувати людей досліджувати світ, вивчати природу та загалом закохатися в море. Мусан уже охрестили скарбницею всього Середземномор'я, адже він таки перший і єдиний. На думку досвідчених дайверів, музей ліс неабияк прикрасить підводний маршрут острова Афродити. Це чудовий приклад поєднання роботи художників і навколишнього середовища. Такі рухливі ліси – блискуча ідея, бо вони чудово поєднуються з підводним світом і в цьому новому підводному середовищі мають більш екзотичний, більш містичний вигляд. Створенням цього музею опікувалося Міністерство туризму Кіпру та місцева влада. Місту він коштував 1 мільйон євро. Однак мер Аянапи впевнений, після складних пандемічних років цей об'єкт дасть змогу оживити туристичний напрямок. Більшість коштів профінансувало місто. Проєкт входить до нашої інфраструктури та плану. Ми створили цей проєкт із огляду на економічну стратегію муніципалітету. Для нас він є не лише способом заробити гроші, а й популяризувати туризм, аби Кіпр і Аянапа стали важливими туристичними центрами. Сама подорож на глибину безпечна. Тут лише 10 метрів. Досить зручне місце для дайвінгу, є досить простору для того, щоб пропливати між цими експозиціями, фотографувати їх. Можна навіть зробити з ними селфі або попросити когось зробити фото біля цієї скульптури. Гарний дайв-сайт, рекомендую його відвідати. Однак сам автор закликає туристів не чіпати скульптури, щоб їх не пошкодити. Самі ж скульптури створені з екологічно чистого інертного матеріалу, безпечні для морських мешканців, для яких Мусан стане новою домівкою. І вже підводний світ сам вноситиме корективи в експозицію. Тож ця подорож-пригода не завершуватиметься і щороку вражатиме по-новому. Перший рік відвідати музей можна безкоштовно. Ірина Баглаєва, Дим Ривун, подробиці з Кіпру, телеканал «Інтер».